Для початку найкраще розтопити шоколад. Я роблю його сама. Тут терте какао, какао-масло і мед. До цього додаю кокосові вершки. Тут жирна частина і рідка. Тернополянка Надія Шушайло виготовляє крафтове морозиво у себе вдома. Рецепти вигадує самостійно. До прикладу, готує веганське морозиво без цукру та продуктів тваринного походження. У шоколадну масу кондитерка додає перемелені горіхи і заварену нерозчинну каву. Усе це збиває до однорідності. Отриману масу ставить у морозилку. Для кращої консистенції Надія рекомендує час від часу витягати морозиво та перебивати блендером. А поки воно охолоджується, жінка ділиться власним рецептом морозива із соснових шишок. Головні інгредієнти – яйця, молоко і трохи цукру. Так як у нас шишкове варення солодке, цукру додаю зовсім чуть-чуть. Молоко не потрібно доводити до кипіння, а коли воно стане гарячим, вливаємо яйця. Надія каже, готує заварне морозиво. Щоб не утворювалися грудочки, потрібно постійно помішувати до загустіння. Молочно-яєчну суміш я виливаю, переливаю з каструльки і залишаю охолоджуватись. Далі Надія додає вершки та шишки. Це основна маса, з якою, в принципі, можна вже експериментувати. Ви можете додавати туди пюре ягід, чорниці, полуниці, що вам смакує. Зараз можна додавати каву, пиво, а я додаю варення з шишок. Таке варення кондитерка купує через інтернет. Вона каже, якщо вдома є морозивниця, можна готувати в ній. Морозивниця охолоджує, відразу перемішує і охолоджує. Через декілька годин морозиво готове. Для прикраси жінка використовує цукати із шишок. Надія каже, пломбір домашнього приготування корисніший, ніж магазинний. Ним вона пригощає сусідів та друзів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.